Усього за 15 хвилин – конфіденційно, швидко та безкоштовно. З липня цього року протестуватися і бути впевненим у своєму ВІЛ-статусі пропонує консультаційний кабінет БО «БТ-мережа». Такий пункт для Кривого Рогу актуальний і необхідний, розповідають фахівці благодійного товариства. Він надає цілий комплекс послуг для населення. Це і безпосередньо тестування, і безкоштовні консультації фахівців. В медицинських учреждениях, к сожалению, виявляється ВІЧ на поздніх стадіях. Это не очень перспективно в плане лечения, вот, поэтому очень важно выявить на ранних стадиях. Кабинет тестирования и консультирования ВИЧ-инфекции открыт в рамках совместного проекта благотворительной организации «Мережа» город Кривий Рог и Корпус мира США. У мережі наголошують, такий пункт – це передусім відсутність психологічного бар'єру, якого не уникнути при відвідуванні лікарні. А в кабінеті комфортно та конфіденційно проконсультують та за необхідності дадуть старт лікуванню в медзакладі. На сегодняшний момент мы протестировали уже около 113 человек. Мы 6 человек выявили. Это достаточно высокий показатель. Вот. И сейчас работаем, как я уже сказал, с партнерами этих ВИЧ-инфицированных пациентов. Представники товариства «Мережа» наводять таку статистику. 47% людей у Кривому Розі, що живуть з ВІЛ, не знають про свій статус. Захистити себе та інших радять у консультаційному кабінеті. Він працює на 3-му поверсі приміщення на Майдані праці 1. Ірина Павленко, Микита Бабенко. Цей день.